Керчь на зв'язку. Давайте приймати дзвінок. Доброго дня. Алло, салям алейкум, Олег. Алейкум салям. Студия. Вопрос такой, когда вот к депутату, когда вот будет уже известно насчет АТР, и когда проголосуют за уже, как сказать, за автономию крымско-татарского народа? Дякую за ваше запитання. Що стосується АТР, це питання до виконавчої влади, але ми, як політики, як Верховна Рада, маємо його тримати на особливому контролі в такій публічній сфері. Ну, ще раз хочу наголосити, що і цього тижня ми звернемося до Державного казначейства з питанням пояснити, як рухається справа по розблокуванню фінансування. Це перша історія, бо там шукають компроміс відносно цих тендерних закупівель. Що стосується визнання автономії, тут мають бути, як ви знаєте, відбутися зміни до Конституції. Дуже важливо, щоб Конституційна комісія працювала в цьому напрямку. Хочу сказати, що наша фракція обов'язково це підтримає. Це ті зміни, які ми проголосуємо.